Сьогодні перший день Нового року, і він розпочався у перший день тижня, у неділю. Взагалі, я так розумію, що сьогодні в нашому зібранні поєднується і Новий рік, і Різдво ми щойно співали, і участь наша у Вечері Господній. Взагалі, мені подобається, коли в одному недільному дні поєднуються не зовсім споріднені події. У християнських країнах недільний день вважається святом, встановленим на честь Воскресіння Ісуса Христа, бо Його Воскресіння якраз відбулося саме в цей день. В цей недільний день ми з вами будемо приймати участь у Вечері Господній, і ми усі звернули увагу, що участь у Вечері Господній ми майже завжди на протязі усього життя приймаємо у недільний день. Фактично, у недільний день, коли Христос воскрес, ми з вами звіщаємо смерть Христа. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю питу, смерть Господню звіщаєте, ми читаємо у Огієнку, аж доки він прийде. В сучасному українському перекладі взагалі записано так. Щоразу, як їстимете цей хліб і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж поки він прийде. Треба звернути увагу, брати та сестри, що під час Вечері Господньої ми не згадуємо смерть Христа. Я ще раз хочу підкреслити. Під час Вечері Господньої ми не згадуємо про смерть Христа. Вечеря Господня – це не поминки по Ісусу. І це не поминальний день після похорону Ісуса. Вечеря Господня, як ми прочитали з вами, це свідчення, це звіщання про смерть Христа. Ми з вами стверджуємо сьогодні разом і говоримо, що Ісус помер у суботу, і Він лежав у гробі мертвим, і Він помер за наші гріхи. Згадувати і звіщати – це не одне й те ж саме. Під час Вечері Господньої ми з вами згадуємо не смерть Ісуса, ми згадуємо Його самого. Бо порівняння я від Господа, ми читаємо з вами, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть що? На спомин про кого? Про мене. Так само і чашу взяв він повечері і сказав, це чаша новий завіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Зверніть увагу, згадувати і звіщати – це зовсім різні слова. Те, що ми з вами приймаємо участь у Вечері Господній сьогодні, в неділю, у той день, коли Христос воскрес, підтверджує, що ми не смерть Його згадуємо, а Його самого, Його чудове воскресіння, Його прекрасне життя на цій землі, на якій живемо ми з вами. І ще одна цікава особистість цього недільного дня, першого дня Нового року, коли ми приймаємо участь у Вечері Господній, це життя Ісуса, Його смерть і Його воскресіння поєднуються з нашим життям. Тому що і ми переходимо з вами тими ж самими етапами життя, яким переходив Ісус. Наше життя, я би сказав так, має вигляд календаря. Воно заповнене клітинками, клеточками. І кожна клітинка – це новий день. Ми з вами проживаємо клітинку за клітинкою, і всередині кожної клітини написане число, яке показує, де ми з вами опинилися. І першим, ніж ми з вами дійдемо до кінця календаря 2017 року, ми заповнимо свої клітини справами або ділами. Ділами, які ми будемо записувати, щоб їх не забути, наприклад, візити до лікаря, шкільні концерти наших дітей, дні народження знайомих та близьких, а також ми заповнимо їх ділами, які ми не записуємо для пам'яті. Наприклад, коли йдемо на роботу, коли відвідуємо богослужіння, коли розмовляємо по телефону, коли молимося, коли робимо, я сподіваюся, добрі справи тощо. Кожна з наших клітин календаря –
Це квадрат або прямокутник, який має чотири сторони. Ці чотири лінії, як стінки часу, вони формують наше життя. В кожній клітині є двері, які ведуть нас у наступну клітину. Ці двері відчиняються беззвучно, і нас ніби магнітом втягує в наступну клітину. Там ми знову заповнюємо її своїми справами, своїм змістом, повсякденними ділами, майже такими самими, як і в попередній клітині. І чим більше нам років, тим менше клітин нам залишається. Одного разу кожен із нас увійде в клітину, в яких не буде дверей. І ця клітина буде останньою в нашому житті. І ми не знаємо, коли ми туди увійдемо. Мені здається, що у кожного з нас є відчуття, що наші клітини календаря наповнюються якимись, скажімо, не дуже важливими справами, якимись буденними справами, самими звичайними, якимись, скажімо, не дуже духовними справами. Але ці справи забирають весь наш час. Ніхто із нас не хотів би займатися роботою, яка нікому не потрібна. Ніхто не хотів би, щоб на його похоронах сказали, що його життя пройшло даремно. Нам усім хотілося, щоб хтось сказав, завдяки тому, що ця людина жила на світі, моє особисте життя стало багатшим, мій світ став ширшим, а сам я став кращим. Набагато важливішим, ніж наші потреби в їжі та одежі, це є потреби в усвідомленому існуванні. Потреби знати, що наше життя для чогось і для когось має значення. Ми народжені з вами для усвідомленого існування, так само, як хороші автомобілі створені для швидкості. Українське слово «неділя» походить від виразу «не мати діла», «не працювати». Так, вважається, що в неділю не можна працювати. У побожних християнських родинах вважається гріхом працювати в неділю. Але сьогодні я хотів би запропонувати вам одне слово, яке дуже схоже на слово «робота», «справа», «праця», «діло». Це слово «місія». Місія. Місія – це високе призначення, покликання, відповідальна роль або важливе завдання. Ми з вами читаємо в першому посланні до Коринтян, апостол записав так, в 7 розділі, в 17 віршом. «Нехай тільки так ходить кожен, як кому Бог призначив, як Господь покликав його, і так усім церквам я наказую». Це переклад Огієнка, от сучасний переклад. «Слід жити лише так, як Господь визначив кожному, і як Бог покликав кожного». Місія. Яка наша з вами місія? Чи бачимо ми сьогодні свою місію в житті, смерті та воскресінні, поєднаною із місією Ісуса Христа в Його житті, в Його смерті, Його воскресінні? Інколи нам здається, що наша робота, наші діла, наші справи є перешкодою для виконання місії. А повинно бути навпаки. Наша місія повинна починатися там, де є наша робота, де є наші діла, де є наші справи, в тих наших клітинках на кожного дня, в яких ми з вами знаходимося. В місті Уітоні є музей Біллі Грема. Якщо хто не був ще ні разу в цьому Біллі Гремі, я вам рекомендую його відвідати. Він безкоштовний, не треба нічого платити. І коли ви будете проходити через залами, ви побачите багато діячів євангелізаційного руху. І серед них є одна, я би сказав так, досить колоритна особистість на ім'я Біллі Сандей. Біллі Сандей був бейсболістом вищої ліги, який став проповідником. І він завжди говорив так. Коли ви прийдете на мою проповідь і станете спасенним, і вийдете на вулицю, і вас зіб'є потужний вантажний автомобіль, то ви одразу ж відправитесь на небеса. І це буде саме краще, що з вами могло би трапитися. Але вираз «стань спасенним та помри»
Ісусу Христу не підходить. Він нам пропонує інше. Він каже, що у кожного з нас є своє життя, своє призначення, своя місія, яка розпочинається сьогодні, яка розпочинається там, де ви є, в вашій клітині календаря. І ця місія полягає не у тому, щоб будувати своє маленьке царство тут на землі, а в тому, щоб будувати царство Боже. Ісус прийшов на землю і запропонував стати нам своїми учнями. Взагалі, єврейські равини ніколи нікому не пропонували стати учнями. Вони лише збирали прохання на прийом учні. Але був лише один, Ісус, який прийшов і сказав: «Слідуйте за мною, і ви зможете робити те, що робив я, що роблю я». Барбара Глаз розповідає, що одного разу вона проводила лекцію для декількох тисяч простих робітників супермаркету. Там були водії, касири, грузчики. Головна ідея її лекції полягала в тому, до речі, вона написала про це книжку, головна ідея її лекції полягала в тому, що кожен, де би він не був, може зробити щось важливе в житті. Кожна розмова, кожне добре слово, кожна посмішка – це можливість залишити добрий слід в чиємусь житті чи принести комусь благословіння. І вона говорила, що важливо шукати таких моментів і цінувати цими можливостями, коли ми можемо щось комусь зробити. В кінці лекції вона залишила свій телефон і каже: «Якщо хтось з вами хоче проговорити про те, що ви чули, будь ласка, телефонуйте мені, і мені завжди приємно з вами розмовляти». Приблизно через місяць до Барбари Глаз потелефонував Джоні, 19-літній юнак. І перше, що він сказав, що: «Ви знаєте, Барбара, я страждаю від синдрому Дауна. І я, побувши на вашій лекції, довго думав, що би мені таке зробити важливе, що би мені зробити те, що ви говорили, і нічого не міг придумати, тому що я лише пакувальник продуктів, стою біля каси». І він каже: «Мені прийшла одного дня така ідея. Джоні вирішив, що кожен вечір, коли він буде повертатися додому, він попробує знайти якусь, як він назвав це, думка дня. Знайти думку дня для наступного дня своєї роботи. Якусь одну позитивну думку, яка би, можливо, це буде якесь коротке речення, або декілька слів, яка би нагадувала, що нам потрібно радіти, або що потрібно дякувати, або взагалі потрібно помічати прекрасне, потрібно, кожна людина має цінність, або якась такий короткий вислів». Вечором батько Джоні допомагав своєму сину створити файл на комп'ютері, в якому на кожному аркуші паперу він роздрукував шість таких одних і тих самих висловлювань. Потім на принтері вони його роздруковували, 50 листків закладали, і виходило 300 висловів думок дня на кожен наступний день. Джоні їх розрізав ножницями і приносив з собою на роботу, тримав їх собою під рукою, і, вкладаючи товари в пластикові пакети, в самий останній він вкладав цю свою думку дня і говорив: «Я поклав у ваш пакет чудовий вираз. Я сподіваюся, що він вам допоможе гарно провести дня. Дякую, що ви до нас зайшли». Через декілька тижнів менеджер однієї із змін в цьому супермаркеті помітив, що черга, де стоїть Джоні, в 3 рази або в 4 довше, він каже, черга протягнулася аж до продуктів, до м'ясного відділу. І він, як тільки це побачив, він одразу по селекторному зв'язку оголосив, щоб прийшли ще касири. Касири прийшли, і він запросив, щоб всі пішли. Але він каже, я був здивований тим, що люди кажуть, та ми краще постоїмо, ми не спішимо нікуди, нам нормально. І він був досить цим здивований. Ми почекаємо. Одна жінка підійшла до нього і каже: «Слухайте, ви знаєте, я раніше не так часто заходила в цей магазин до вас, але почала заходити частіше, тому що там Джоні стоїть, який кожного дня дає якусь думку дня. І я хочу побачити, яку ж думку дня він приготував мені сьогодні». Ще через один місяць старший менеджер цього супермаркету потелефонував Барбарі Глаз і каже: «Ви знаєте, що в нашому супермаркеті відбулися суттєві зміни. Взагалі всі, хто має якесь відношення до наших клієнтів, до покупців, змінили своє відношення до життя. Раніше взагалі от у відділі, де ми квіти продаємо, якщо якась квітка зламається, ну то ми брали і викидали.
А тепер якась ця квітка, яка зламається, каже продавець, зробить якусь там композицію. І комусь людей просто так подарує, особливо людям похилого віку. Будь ласка, візьміть. Це просто так. Або в м'ясному відділі кожен знаходить якісь добрі слова, щоб сказати покупцям. Бачите, Джонні не тільки наповнював пакети покупців продуктами. Життя покупців наповнювалося змістом та надією. Якщо Джонні міг це зробити в супермаркеті з його хворобою, я впевнений, що ми можемо з вами зробити те ж саме. Там, де ми з вами знаходимося сьогодні, там, де є наше покликання, там, де є наше призначення від Господа. Ми з вами послідували за Ісусом, і запитання, яка наша місія? Якими справами наповнені наші клітини календаря? Чи можемо ми виконувати свою місію сьогодні в неділю, коли кажуть, що краще не працювати? А якою буде наша місія завтра, коли у нас буде вихідний день, чи у вівторок, коли ми підемо до праці або до навчання? Про це нам варто з вами подумати. 2017 рік може стати для нас роком нашої місії, нашого покликання. Помолимося. Амінь.